Четвер, 11 квітня. Час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Меліціна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Один загиблий, семеро поранених. Вибух у висотці Кривого Рогу. Причина – витік газу. Усі подробиці з місця подій в нашому матеріалі. Чергова масована атака на енергооб'єкти України. Росіяни обстріляли 5 регіонів. Куди поцілив ворог і які наслідки, розкажемо у нашому дайджесті. Уламок влучив прямо у шию. У Дніпрі врятували бійця з-під Авдіївки, що мав надскладне та небезпечне поранення. Як це вдалося лікарям? І живодири, начувайтеся. Зоополіція може з'явитись в Україні. Петиція волонтерів вже набрала необхідні 25 тисяч голосів. Дочекайтесь. Станом на 17-ту годину в області з тривогами, але без атак. Цієї ж ночі ППО знищила в небі над областю 3 ворожі безпілотники. 2 на Криворіжжі і 1 у Павлоградському районі. А надвечір росіяни атакували дронами Нікополь та накрили місто з артилерії. В результаті пошкоджено 7 приватних будинків та авто. Люди не постраждали. І до російського терору чергова масована атака на енергооб'єкти України. Ракетно-дроновий удар сьогодні від світанку тривав понад 7 годин. Окупанти обстріляли 5 регіонів, спрямували понад 40 ракет та ще майже 40 ударних дронів. Куди поцілив ворог, про наслідки енерготерору в нашому дайджесті. Вбили 4 людей. По обіді росіяни обстріляли Миколаїв. За попередньою інформацією, щонайменше 5 людей травмовані. Пошкоджені житлові будинки та понівечений промисловий об'єкт. Деталі уточнюються. А от по Харківщині окупанти гатили з 5 ранку. Застосували з десяток ракет С-300 по енергетичній інфраструктурі. Внаслідок удару понівечені також житлові та адміністративні будинки. Без електрики в області залишились близько 240 тисяч абонентів. Для людей розгорнули понад 150 пунктів незламності. Ну, ми маємо зробити наразі все можливе для того, щоб швидко стабілізувати ситуацію з електропостачанням, для того, щоб перейти знову до відключень по графікам, для того, щоб люди зрозуміли, скільки фактично годин на добу у них не буде електроенергії. Без них ми зараз не зможемо обійтись, оскільки енергогенерація по області, вона дуже обмежена. Наслідок масованої ворожої атаки окупанти повністю знищили Трипільську ТЕС на Київщині. Про це повідомили в Центренерго. На теплостанції почалася масштабна пожежа в турбінному цеху. Усі працівники, які були в той час на зміні, живі. Нагадаємо, ця ТЕС була найпотужнішою на Київщині. Вона також живила Черкащину та Житомирщину. Наразі людей просять зачинити вікна, аби не дихати продуктами горіння, а також зробити запаси питної води і зарядити електропристрої. Не оминув ворог у Львівщину. Туди спрямували крилаті ракети різного класу та БПЛА. Постраждали газорозподільча мережа та електропідстанція. Там почалися пожежі. Їх загасили вогнеборці. Наразі всі системи працюють у штатному режимі. В ДТЕК також заявили про критичне пошкодження 2 теплоелектростанцій. Серйозно постраждало обладнання. Енергетики ліквідовують наслідки та відновлюють роботу. Нині ж без електропостачання сотні споживачів також у Сумській, Херсонській, Черкаській, Чернігівській та Івано-Франківській областях, повідомляють у Міненерго. Всього по Україні росіяни випустили 82 повітряні цілі, 42 ракет, ППО знищила 18, 40 БПЛА ліквідувала 39, жодну з 12 ракет типу С-300 та 6 аеробалістичних ракет типу «Кинжал» знищити не вдалося. Ворог використовує ці ракети з прилеглих районів, безпосередньо до Харківської області, з Білгородської. Намагається атакувати зненацька. Звісно, що під час виявлення цих засобів ураження ми повідомляємо і оголошуємо повітряну тривогу. Нам необхідні засоби, які можуть боротися, а це тільки засоби, які нам надають наші країни-партнери. Тим часом міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомив, Україна знайшла у світі понад сотню доступних «Петріот» і прагне якомога швидше отримати хоча б 7 таких систем, щоб захистити міста України. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Верховна Рада прийняла закон про мобілізацію. Свої голоси віддали 284 депутати. До другого читання із законопроєкту вилучили норму про демобілізацію військовослужбовців після 36 місяців служби. Натомість уряд розробить окремий законопроєкт про ротацію та демобілізацію. Однак це може зайняти до 8 місяців. Також сьогодні Верховна Рада ухвалила постанову, яка зобов'язує уряд виділити 70 тисяч гривень доплати військовим, які виконують бойові завдання на передовій. Один загиблий, семеро постраждалих, майже чотири десятки квартир пошкоджені або ж повністю зруйновані. В Кривому Розі завершили пошуково-рятувальну операцію. Нагадаємо, вночі стався потужний вибух в багатоповерхівці. Попередньо це був витік газу. Але в місцевих є й інші версії. Усі подробиці з місця подій в сюжеті Владислава Авдієнка. Перші секунди після вибуху. Четвертий, п'ятий, шостий метр. Глибина завала 2 метри. Кривий Ріг. Жителі багатоповерхівки прокинулись від страшенного гуркоту. Думала, що або ракета, або щось таке попало. Вибух був такої сили, що винесло вікна навіть в сусідніх під'їздах, а в епіцентрі з 3-го по 5-й поверх почали руйнуватись несучі конструкції, привалюючи під собою власників помешкань. Віктор – житель 4-го поверху. Під час вибуху він, дружина та 5-річний син якраз спали на одному ліжку. Коли стався вибух, і перше, що я побачив, це що на місці, де мав лежати син, там лежить шматок стіни. Я, звичайно, відразу ж зреагував. Аби звільнити рідних, чоловік гольруч взявся розбирати завали. Підняв шматок стіни. На адреналіні, я не знаю. Була вона важка чи не важка, мені тоді було, я не зрозумів взагалі, що просто взяв, відкинув і витягнув. Син майже не постраждав, а в дружини легкі забої. Дружина в лікарні, в неї політравми, але без переломів. В самого ж опіки рук, бо чоловік допомагав гасити пожежу. Рятувальна операція тривала всю ніч та ранок. На 3-му поверсі під завалами шукали 47-річного чоловіка. Роботу ускладнювала постійна загроза обвалу. Ставимо опори, тому що перекриття між поверхами 3-го та 4-го поверху обрушились і укріпляємо стіни. Зі слів жильців цього будинку, там ще знаходиться одна людина. Близько 10-ї ранку чоловіка знайшли мертвим. Внаслідок вибуху постраждали ще 7 людей. 3 з них знадобилась госпіталізація. Ожоги небольшої поверхності, не тяжелі. Ну, і плюс ще травма черепна, сотрясення головного мозку. Мужчина з ожогами, звісно, буде лічитися довше. Ну, жінка, я думаю, що у ближайші сутки двоє, може бути, навіть бути і виписана. За попередніми даними районної військової адміністрації та рятувальників, у будинку вибухнув газ. В одній з квартир, ймовірно, стався вибух побутового газу. Втім, місцеві мають й іншу версію. Не буду казати, що саме, я не розбираюся. Ну, запаху газу не було. Хто виходив з під'їзду, казали, пахне порохом. Тобто не це газом. Не газ. Казали, не газом. В Раді оборони міста заявили, причини вибуху такої потужності все ще не встановлені, триває експертиза. Пані Тетяна мешкає на 3-му поверсі, просто поряд з епіцентром. Вціліла лише дивом. Нікого вдома не було, ми, слава Богу, я на роботі, муж в селі, так що повезло. Але в якому стані помешкання після вибуху й пожежі жінка навіть боїться уявити. Окна в мене всі побиті. Не знаю, що там внутрі, бо поки нас туди не пускають нікого. Загалом пошкодження отримали майже 40 квартир. Їх жителі отримають по 40 тисяч гривень першочергової допомоги з міського бюджету. Втім, чи вдасться відбудувати під'їзд або його зовсім демонтують, вирішуватимуть після інструментального обстеження. Воно триватиме 2 тижні. Світло ж, воду та газ до сусідніх під'їздів вже повернули. А жителі пошкодженого щодо питань розселення можуть звернутись до штабу, який знаходиться в місцевій школі. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу. Вибухотехніки знешкодили збиту російську ракету, яка впала на Дніпропетровщині. Її виявили на території Криворізького району. Фахівці встановили, що бойова частина не здетонувала. Спільно з працівниками піротехнічної служби ДСНС її транспортували до підривного майданчику та контрольовано підірвали. Транспортована до підривного майданчику, де буде безпечно та контрольовано знищено. Увага! Вибух!
Живодери, начувайтеся. Зоополіція може з'явитися в Україні. Петиція із закликом створити нову структуру набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тепер на неї мають відреагувати посадовці. На це законом виділяється 3 місяці. Чи з'явиться в Україні новий поліцейський підрозділ і що робитимуть зоозахисники, якщо їх звернення проігнорують? Наша Тетяна Заєць дослідила тему. Він пройшов лікування в нас в 3 клініках. У нього не було такого волосся, не було такої шерсті, шкіри. Чудово, він був дуже в негарному стані. Вагою 7 кілограмів, хворий та голодний. Обіймаючи кудлатого великого собаку, зооволонтерка Оксана Семехіна пригадує, як кілька років тому разом із однодумцями рятували його від загибелі. Як сокирою зрубували ціпок та визволяли з неволі, годували та лікували. Нам прийшов тривожний дзвіночок, що собаку тримають на цепку, в неї ніколи в місці нема води, є тільки сухий хліб і то раз на тиждень. За останні 10 років таких історій порятунку накопичилося багато, додає Оксана. Однак із щасливим фіналом одиниці. Щомісяця до притулку приносять чи підкидають до десятка тварин, не говорячи про випадки жорстокого поводження, на які зоозахисники виїжджають самостійно. Це отруєні, застрелені чи замордовані собаки і коти. Проте реально допомогти волонтери можуть лише 3-4 безхатнім тваринам, інші, а їх більшість, просто помирають. Вартість лікування та нагодувати таку одну собаку важку, тому що ліки дорогі, 1500 гривень на місяць. Це з тому, що ми можемо, якщо б у мене був свій приватний сектор, я б його забрала, тому що це називається доживання. Собака зараз в нашому притулку на доживання. Вони займають торгівельний майданчик, сплачують, мабуть, якусь плату за знаходження тут. І потім приймають тварин на прилаштування. А це на одному із місцевих зооринків. Волонтерка демонструє місця, де зазвичай працюють недобросовісні продавці безхатніх тварин, які беруть їх на прилаштування начебто у добрі руки. Це перекупи, це біч нашого українського суспільства вже 10 років. Ми, на жаль, витратили дуже багато часу, коштів на наслідки вже цього. Коли вже вони висипають цих тварин, вони їх не роблять притулки, не прилаштовують до лікарень. Усі ці тварини – це смертники. Ми називаємо це бізнес на крові. А у кращому випадку тварин віддають хворими чи інфікованими за безцінь. У гіршому викидають на смітник, додають продавці на ринку. Люди їх приносять сюди, або за гроші продають, або просто викидують і уходять. Відбрасують тут багато. Да, і вони тут не розуміють. Я лічно бачив, були випадки, отам на вокзалі їх вибрасують, отам чуть далі в балочку вибрасують. Стаття 299 «Жорстоке поводження із тваринами» передбачає за такі дії ув'язнення, але практично у 90% випадків до таких вироків в українських судах не доходить. Волонтери говорять, впливу на недбайливих господарів не мають. І поліція у цих питаннях часто не реагує чи не володіє достатнім рівнем знань, щоб ними займатися. Я хочу мати при таких випадках, як жорстоке поводження з тваринами, поруч орган, який може сприяти ситуації і дозволити нам більше дати повноважень волонтерам. На рік фіксується близько 100 заяв щодо недбалого поводження із тваринами. І це привід подивитися на проблему глибше, говорять волонтери. Тому у березні створили петицію про появу в Україні зоополіції. Авторка пропозиції Марина Суркова вважає, саме новий підрозділ має кардинально вирішити питання поводження із домашніми та безхатніми тваринами. Створення зоополіції – це якраз задля безпеки людей. Тобто і в цьому випадку, коли покуси є, да, і в тому випадку, коли маньяки починають з тварин, а потім переключаються на людей. Оцей випадок з вичиненою собакою, я не знаю, може там в них маньяк якийсь зростає. І якщо він залишиться непокараним, то я не знаю, що який його подальший крок буде. Петицію з приводу появи зоополіції створюють не вперше. У 2016 році у Києві на місцевому рівні вже намагалися створити такий орган. Але тоді ця ініціатива нічим не закінчилася. Марина Суркова говорить, цього разу волонтерська спільнота не зупиниться. Зачекають виділений законом термін і знову почнуть діяти. Там ціла процедура, от як нам сказали поліцейські, ця петиція надійшла їм, ну, в Нацполіцію, в МВС надійшла і усі дотичні центральні органи виконавчої влади, щоб вони теж сказали свою думку і зібрали от комплексне рішення, випрацювали якесь. Я сподіваюся все-таки на позитивну відповідь. Ну, мабуть, якби ми не вірили в свої сили, ми би цього і не починали.
Представники зоозахисних організацій вже провели великий форум, куди запросили представників дотичних управлінь та відомств. Цій темі і далі будуть надавати розголос. І якщо не вийде утворити такий підрозділ на місцях, зоозахисники запропонують структурний підрозділ у складі головного управління поліції. Тобто, от як зараз є управління ювенальної превенції, наприклад, да? Виокремлене окремо те, що працює з дітками. От точно так зробити там департамент зоополіції або управління, не обов'язково назва така зоополіції, можливо, там департамент реагувань на випадки жорстокого поводження, можливо, да? Щоб там працювало кілька людей, ну, я не знаю, там до 20 осіб чи до 10 осіб, які би надавали методичну консультаційну допомогу поліцейським на місцях і здійснювали контролюючу функцію. Тетяна Заєць та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Чи потрібна Україні окрема структура, яка реагуватиме на випадки жорстокого поводження з тваринами? Діліться своїми думками з нами у коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо випуск. Уламок влучив у шию і застряг. У Дніпрі врятували бійця з-під автівки, що мав складне та небезпечне поранення. Дістати цей уламок розміром з шило було вкрай ризиковано, адже втручання могло спричинити додаткове ушкодження судин та нервів. Про кропітку роботу лікарів та жагу до життя далі в нашому матеріалі. Тут ця складність, що він зайшов по дотичній, саме в глибину шиї. Вже повноцінно рухається, а до лікарні з передової його привезли у спеціальному комірці і без жодних прогнозів через небезпечне поранення. Він був на рівні другого шийного відростку, тому ми не знали, чи там 100% що є перелом, чи якісь є зміщення. Це його трофей, другий. Тепер 46-річний Володимир має ще один сувенір. Ось цей уламок, що наче шило пробив шию ззаду та застряг в ній. Я чув, що мені ще не можу там ні шиї повернути, що руку вверх не можу піднести. Я чув оніміння, якесь ослаблення. Але мені якось до того було не до того. Там адреналін такий працює, що там вся біль указується вже після. Це були бої під Авдіївкою, під щільним артилерійським вогнем ворога та роєм дронів, каже Володимир. Вони малими групами міняли схованки, аж раптом відчув біль. Від масивних уражень врятувала броня. І лише наступного ранку вдалося вибратися до медиків. Так якби щось вкусило, і так теплота пішла, і все. Рукою брила, як корова. Наша арта почала працювати, коли вже росіяни почули нашу силу, і вони тоді присіли. І ми під той коридорчик ще почали виходити. Вже у Дніпрі розпочалася складна операція. Хірурги кажуть, видаляти уламок треба було вкрай обережно, аби не пошкодити судини та нерви. Тож оперували за допомогою сучасного рентген-апарату. Щоб бачити, чи в цьому направленні ми йдемо, чи не пошкодимо, якщо ми будемо щось витягувати, якісь життєво важливі там судини. В цьому і була вся складність. Судини і нерви, і проходять там і стравохід, і великі судинні пучки, які йдуть до голови. Мозку. За тиждень після поранення Володимир почувається добре і вже збирається повертатися. Та не до родичів на Тернопільщину, а на Донеччину, до своїх побратимів. Ділиться там незавершені справи, що має закінчити, аби пришвидшити перемогу. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. У Дніпропетровській області планують перейменувати три райони – Новомосковський, Павлоградський та Синельниківський. Це запропонував Комітет Верховної Ради України. Мова йде про нові назви для районів Самарівський, Матвіївський та Ріднопільський. Відповідно до нових назв міст, що недавно затвердили. Тепер за ці найменування повинні проголосувати депутати Верховної Ради. Тільки після цього вони стануть офіційними. У Кам'янському організували ряд заходів, присвячених поширенню інформації про аутизм. Їх влаштовують щорічно у квітні, аби покращити розуміння проблеми. В школі мистецтв номер 2 навчаються діти з розладами аутистичного спектру. Там організували концерт «Світ один для всіх». На сцені виступали діти з аутизмом. Вихованці школи опановують гру на музичних інструментах та вчаться співу. Ви дуже талановиті, ви дуже яскраві, ми пишаємося вашими здобутками, хочу подякувати також вашим батькам.
Аутизм не є хворобою в традиційному розумінні. Це складний нейробіологічний розлад, який впливає на те, як людина сприймає світ, спілкується та взаємодіє з іншими. Поширення інформації про нього дуже важливе для таких людей та їхніх родин. Дорослі, яких треба розуміти. Їм складно жити, разом з ними складно жити, але їх треба приймати такими, як вони є, їх треба розуміти, доносити до суспільства те, що такі люди є. В закладі навчаються дітки з особливими освітніми потребами. Ми сьогодні показуємо таланти цих дітей, чого вони досягнули, навчаючись в нашій школі. І на сам кінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують в Дніпрі в день 22 градуси тепла, вночі плюс 14. Атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.